будемо практично забезпечуватися? Практично одразу відповідаю, буде забезпечуватися силами поліції, національної поліції, патрульної поліції з приводу необхідності. Ви бачите, що кількість захворілих збільшується і кількість смертей від коронавірусу збільшується. На жаль, необхідно це констатувати. При цьому ми сподіваємось все ж таки, що ми впораємося, тим паче, що багато вже роботи зроблено нами. І я хочу принагідно подякувати громадянам, які дослухались до всіх наших посилів щодо святкування Пасхи вдома. При цьому я прошу всіх не відвідувати цвинтарі, не відвідувати кладовища. Ми можемо всі ці заходи перенести після карантину, коли всі ці дії наші будуть послаблені, коли ми побачимо, що кількість захворілих зменшується, ця динаміка, правильно буде сказати, зменшується. І чи є вже така попередня домовленість зі священнослужителями, так було перед Пасхою? Ну, тому що і на кладовищі часто проводяться на комунальні дні усі от заходи. На завтра запланована зустріч, сьогодні дистанційно вже лідери релігійних наших громад певні були повідомлені. Завтра ми документально проведемо окремо спілкування з релігійними лідерами нашого регіону. Заборона на кладовище, вона до якого числа буде тривати? Чи це на вихідні? Чи ну, ви ж знаєте, що за традицією збираються на вихідних, в неділю. Це комунальна неділя в нас називається, і ми всіх просимо не приходити на кладовище. І просимо відкласти як мінімум до завершення карантинних заходів. На сьогодні встановлені до 11 травня. Пане Олексій, скажіть, будь ласка, стосовно 9 травня вшанування.